Коронавірус не відступає, лікарні переповнені. Штрафи за порушення, нові правила. Не поділили війни за землю. Перший тиждень посту – підготовка до Великодня. А також у випуску про те, як локдаун впливає на сімейні стосунки, про причини випадків самогубства серед підлітків, про відновлення доріг та реконструкцію приймальних відділень. Про це і не тільки дивіться у програмі «7 днів».